справи. Сьогодні в цій прекрасній залі зібрав нас всіх з вами волинський композитор, невтомний збирач поліського фольклору, громадський діяч, диригент-хормейстер, викладач і голова Волинської організації Національної ліги композиторів України, заслужений діяч мистецтв Мирослав Степанович Степанишин. Присвячений 80-літтю нашого Ракула, я би так його назвала, розпочав лауреат конкурсу хорового мистецтва імені Лесі України хор Оранта Луцького кафедрального Свято-Троїцького собору. Керівник – заслужений діяч мистецтв Василь Мосіюк. Початку нашого концерту прозвучала пісня Мирослава Степанишина на слова Миколи Мартинюка «Ода Луцьку». Я хочу вам сказати, що сьогодні на нашому концерті будуть звучати виключно твори тільки нашого ювіляра. Тому дозвольте мені музику більше не оголошувати. А зараз до привітання запрошується від обласної державної адміністрації заступник голови обласної державної адміністрації Кравчук Святослав Євгенович. Голова комісії з питань поновлення прав реабілітованих обласної ради Галка Микола Миколайович. Заступник міського голови Парфенюк Анатолій Іванович. Заступник начальника управління культури і туризму облдержадміністрації Корнелюк Ярослав Євгенович. Начальник управління культури Луцької міської ради, заслужений діяч мистецтв України Юрій Войнаровський. Христос воскрес! І, напевно, це символічно сьогодні, коли ми на нашій землі говоримо ці прекрасні слова. Ми зустрічаємося в цьому прекрасному будинку культури для того, щоб відзначити одного з найпочесніших громадян нашої Волині, пана Мирослава. Я хочу сказати, що це людина, яка прожила важке життя, але завжди вона любила рідну землю, завжди вона любила рідну Волинь і все, що могла робила для того, щоб пісня про Волинь звучала на теренах не тільки нашої держави, але й за межами нашої держави. Дуже багато пісень він написав про своє рідне місто Луць. І сьогодні, якщо подивитися в залі, то, напевно, всі ті люди, які прийшли на цей ювілейний концерт, це люди, які знали і знають цю людину, і ця людина зробила для них дуже багато. Декого навчила, з деяким спілкувалася, декого виховувала. І якщо подивитися на нього, то подивіться, хіба можна, дивлячись йому, сказати, що йому 80 років. Я думаю, що це, як кажуть народі, в 20-ті роки, десь трошки мама занесла попові, і той записав там рік не той, який треба записати. Тому я щиро хочу, від щирого серця, привітати пана Мирослава з його ювілеєм. Ми надіємося на те, що ми зустрінемося в цій залі, коли буде там одиничка з двома нулями. А сьогодні від обласної державної адміністрації я хочу вручити від голови обласної державної адміністрації Володимира Нальковича Бондаря, враховуючи те, що тільки недавно ювіляр отримав почесну грамоту обласної державної адміністрації. Тому ми даємо, вручаємо йому вітальну адресу. Повірте, що тут написані самі прекрасні слова в адрес цієї молодої людини і ці квіти. І хочу від щирого серця побажати йому міцного здоров'я, гарних учнів і прекрасного творчого натхнення від нашої рідної Волинської землі.
дійсно, що аж не віриться, що за нами така велика дата. Я просто вражений, що ця людина має ще стільки ентузіазму і стільки життєвої сили, що вона ще довго буде радувати нас. Тому, шановний Юліаре, Мирослав Степанович, дозвольте від імені Волинської обласної ради, особисто за дорученням голови пана Грицюка, зачитати вам почесну грамоту від Волинської обласної ради. Стефанишин Мирослав Степанович. За значний особистий внесок у розвиток музичного мистецтва, активну участь у культурно-мистецькому житті області та з нагоди 80-річного ювілею нагороджується почесною грамотою обласної ради. Голова обласної ради А.П. Грицюк. Дозвольте вручити вам цей букет квітів, який символізує сьогодні вашу молодість, ваше майбутнє. Я вручаю вам його. І ви знаєте, шановні, пісня – це душа народу. І я думаю, що Мирослав Степанович долучився своїм талантом і своєю непоганою працею до цього, щоб наша пісня українська звучала на всіх теренах багатогранно і буде звучати з його ентузіазмом ще, я думаю, довго. Шановний пане Мирославе, шановний Юліаре, вам сьогодні звучать і будуть звучати слова щирого вітання із нагоди того ювілею, який є, із нагоди тієї величезної роботи, яку ви зробили в своїй царині. І напевно не даремно сьогодні весь наш творчий вечір почався з пісні, яка прославляє наше місто. Напевно, ви, пишучи музику до цієї пісні, на слова знову ж таки волинського автора, я надіюсь, він також є сьогодні в залі, пригодим трішечки, ви відчували ту любов до свого міста, відчували те, що не може відчути просто людина, яка не є мешканцем міста. І, напевно, ці акорди, вони були навіяні саме містом, де коли вони були написані. А тому дозвольте побажати вам, щоб подальша ваша творча праця також була навіяна тою музою, яка називається місто Луцьк, яке спонукає до тої творчості, яке, напевно, саме середовище цього міста дає наснагу для того, щоб творити. Дай Боже вам довгих років життя, дай Боже вам міцного здоров'я і дай Боже, щоб муза творчості була біля вас щодня і навіть не давала спати. З цієї нагоди я хочу від імені Луцького міського голови вручити вам подяку Мирославу Стефанишину, композитору, заслуженому діячу мистецтва України, за високе служіння українській культурі і мистецтву, невтомний творчий пошук, громадське подвижництво та з нагоди 80-річчя від дня народження. Прийміть цю подяку. Вельми шановний Мирославе Степановичу, багато гарних слів було сказано в адресу вашу від адміністрації нашої обласної ради, міського голови. Я випала честь мені привітати від імені працівників культури. Але я насамперед хочу сказати, що я мав щастя вчитися якраз в музичному училищі, коли Мирослав Степанович працював ще в училищі нашому. Попасти до нього в клас – це було дуже престижно і дуже непросто. І дуже відповідально. Хто потрапляв до нього в клас, це мали вчитися завжди, навідмінно, бути хорошими спеціалістами. І саме я хочу підчеркнути сьогодні, оскільки я працівник управління культури,
і подякувати вам щиро за той великий внесок, який ви зробили для підготовки спеціалістів для нашої галузі. Сьогодні в кожному районі, в районних будинках культури, в дитячих школах естетичного виховання працюють ваші вихованці, працюють ваші випускники, працюють плідно, показують високий професіоналізм. І для прикладу, я можу назвати тільки трьох випускників Мирослава Степановича нашого музичного училища, керівників обласних установ культури. Це Василь Панасюк, директор Волинського державного училища культури і мистецтв. Віталій Бубицький, директор навчально-методичного центру культури. І також ваша любима студентка, відмінниця, актриса нашого обласного музичного драматичного театру Лариса Королець-Півачук. Так що я дякую, що ви нам такі кадри підготовили, які успішно працюють в нас в області. Що б я ще хотів сказати вам? Тепле слово. Словами Ліни Костенко. Віддай людині крихітку себе, за те душа поповнюється світлом. Ви на протязі всього свого творчого життя віддавали себе людям, віддавали себе мистецтву. Щиро вам за це дякуємо. І від всього управління культури, від нашого начальника Володимира Лисюка, від працівників апарату, від всіх працівників культури складаємо вам велику шану і подяку. Творчого довголіття вам, шановний Мирослав Степанович, нових прекрасних творів на славу нашої рідної Волині і України. Шановний Мирослав Степанович, я теж пам'ятаю років 30 з лишнім назад, правда, вчився на струнному відділі, але який ви тоді такий рухливий, такий ви є зараз. І кожного ранку, як бачимо тут біля будинку культури, ви так любите про колесі українки прогулятись. Я такий сонний йду на роботу, а Мирослав Степанович каже, а я вже все побачив, обійшов, все як треба, вже навіяло на нову пісню. І майже 40 років, вже буде скоро ювілей. Як пам'ятаєте, колись був такий ансамбль «Калиненка», працівників у Ярмаку, при будинку культури був такий ансамбль, який заспівав «Луцький вальс» і заспівав пісню «Луцький мій дорогий». Я думаю, ці пісні стали вже тепер народними, а якщо вони стали народними, то гімн нашого Луцька. Здоров'я вам! Всього найкраще! Слова Миколи Мартинюка, «Журавлі». Thank you.
пісні «Била жінка чоловіка». Дякую.
є якби учні, тобто діти, тут є вже і внуки, і навіть правнуки. Дорогий наш патріарх, наш корифей, нашої Волинської пісні, нашої волинської музики. Дозвольте цей ювілей привітати вас, побажати вам величезних творчих успіхів, добра, щастя, міцного здоров'я і многоліття.
Мирослав Степанович, сьогодні прийшли вас привітати ваші колеги. Від Волинського державного училища культури і мистецтв завідувач денним відділенням Кожем'якіна Ольга Іванівна. Від міської організації Товариства «Просвіта» Кучинко Оксана Андріївна. Мирославе Степановичу, шановне товариство, я надзвичайно рада, щаслива, що мені випала нагода вітати цю унікальну людину. Адже, погодьтеся, 30 років святкувати ювілей. Недавно я зустрілася з Мирославом Степановичем, він каже, я вже 30 років святкую, це прекрасно, святкуйте ще 30 років. Але я хочу від імені своїх колег, викладачів колишнього музичного училища, а сьогодні Волинського державного училища культури і мистецтв, передати цю вітальну адресу от з фотографії нашого училища, ну і зачитати ті слова, які ми отако гуртом складали вам. Дирекція і педагогічний колектив Волинського державного училища культури і мистецтв щиро сердечно вітають вас із знаменною датою вашої творчої біографії, вашого життя 80-річчям. Знаємо і високо цінуємо вас як видатного музиканта, авторитетного хормейстера, досвідченого педагога, якому завдяки своїй мудрості і самовідданій праці вдалося опанувати не одну професійну і життєву вершину. З почуттям глибокої поваги до вас висловлюємо щиру вдячність за ваш безцінний внесок у розвиток волинського музичного мистецтва. Ви один із тих митців, що створили славу і шану нашому навчальному закладу. Виховали величезну когорту талановитих музикантів, співаків, диригентів, педагогів. Заснували виконавсько-педагогічні традиції, які продовжують ваші учні, нинішні лідери музичного життя краю, керівники аматорських творчих колективів, працівники солідних культурно-мистецьких закладів області. І сьогодні, разом з вами радіючи і пишаючись тим, що зерна добра, професіоналізму, відданості мистецтву, посіяні вами в душах ваших учнів, проростають добірним колоссям на ниві музичного мистецтва. І від щирого серця ми зичимо вам здоров'я, щастя, невичерпної енергії, натхнення, завзяття в праці, незмінної бадьорості і сили духу. Ну, за глибокою повагою, підпис директора училища Панасюк. Отож, я вручаю вам цю пам'ятну адресу і від себе також зичу вам от такого оптимізму і таких добрих іскорок, які не завжди в очах, коли ви зустрічаєтеся. Добра вам і... Пане Мирославе, товариство «Просвіта» міста Луцька доручило мені щиро привітати вас з вашим ювілеєм і переказати вам, що на раді товариства вас обрано почесним членом цієї організації і крім того ваше ім'я навіки вписано в золоту книгу «Просвіти» Полин. Ми довго думали, а що ж вам подарувати? Подарувати щось таке, щоб воно зачепило десь там струни вашого серця і не просто зачепило, а видалося якоюсь гарною піснею. І оскільки ваш особистий ювілей співпав з таким великим святом християнським, з Великоднем, то ми вирішили зробити йому цей подарунок, а я йому поясню, чому так. Ми даруємо вам цей рушник, як оберіг для вашого дому. Він вишитий руками членів «Просвіти». Хай він оберігає ваш дім від цього злого, недоброго, від бруду і буде завжди в вашому домі чисто, світло і сонячно. Але ви, композитор, і ви знаєте, що в пісні співається, що рушник два кольори – червоний та любов, а чорний та журба. І от ми почали вишивати чорним і червоним, і раптом сказали, ні, в
випорюємо всі до останньої чорну нитку, перепрошую. І таким чином ні однієї чорної нитки ви тут не бачите. Червоні, яскраві кольори, щоб таке було ваше життя. І отак день до дня складалося ваше життя, так рівно, так естетично, так красиво, як склалася ниточка до ниточки в цьому рушничку. Ми даруємо вам два яєчка. Це писанка, це не куплена, це зроблена нашими руками. Одна зеленого кольору, друга червоного. Червоного відродження життя, хай відроджуються всі ваші творчі сили. А зелене, тому що весна на дворі. І хай кожні ваші пісні, чи це буде написано восени, чи зимою, не має значення. Хай вона буде пісні весни, і хай весна буде в вашому серці. А ваше сердечко буде вічний юник і ніколи вас не полюбить. Ми даруємо вам цю троянду, бо троянда – це символ любові. А скажіть, будь ласка, Мирославе Степановичу, чи ви хоч одну пісню написали без любові? Мабуть, ні, правда? Але знову ж таки, оскільки ви композитор, пригадую, є така пісня, і в ній говориться, щоб до останньої хвилини любили вас, і ви любили. Отому-то є та троянда. І нарешті Пасха освячена, щоб у вашому домі на столі завжди був хліб святий, і щоб був добробут і все, що ви не хочете. А випікали на цю пасочку з молитвою святою, вам даруємо з ласкою, з любов'ю, щоб стежина по житті була легкою, щоб ніколи не зустрілись ви з бідою, щоб ішла по Україні добра слава про музику з Луцька пана Мирослава. Стояла я і слухала весну. Виконує жіноче вокальне тріо «Живиця». Викладачі Володимир Волинської дитячої музичної школи у складі Наталії Вавренюк, Ірини Покалюк та Ірини Федорової.
редакції газети «Сім'я і дім» нашого ювіляра прийшов привітати Віктор Вербич. Дорогі Мирослава Степановича, дорогі друзі, дорогі Мирослава Степановича, зацілований. Я то думав, що по 10 днів триває ваш день народження від 1 квітня. Він виявляється 30 літ. От, ви знаєте, а ми, напевно, будемо тішитися і тішимося з кожною вашою піснею. У вас є тих тисяча пісенних откровень. І я знаю, напевно, нічого немає випадкового, що ми сьогодні тішимося тим святом творчості. Напевне, саме давня весна Лесі Українки покликала вас зі Станіславівщини, з Львівщини, Заличини, благодатний Волинський край. Напевне, ми під отим нашим спільним українським домом, в єдиній національній сім'ї, маємо тішитися і переживати, і думати, і жити, і знати, що генетичний код України зберігає передовсім пісня. Я знаю, що в храмі вашої творчості нові здобутки, тому я хочу передати сердечне вітання від всієї команди редакції газети і радіо «Сім'я і дім», від редактора газети Івана Корсака, який за сотні кілометрів сьогодні він гукає, вітає вас сердечно, він чує. Хай у храмі вашої творчості ми так цей побелен, так він символічно народжуються нові непересічні твори, воно так і буде. Я знаю, і оці квіти сердечні для вас. І я знаю, що Мирослава Степановича нові здобутки, адже його кредо «Бог та Україна». Ми з ним говорили нещодавно, він зацитував мені Шевченка: «Наша дума, наша пісня не бере, не загине. От де люди наша слава, слава України». Один з тих, хто її творить, хто сумлінно совісно її творить, Мирослав Степанович Степанишин. Людина вічно молода, мудра, щедра душею. Дай Боже йому многих і благих літ, і нових пісень. Ми з вами знаємо, що Віктор Вербич не тільки заступник редактора газети «Сім'я і дім», а він ще член спілки письменників України, а також член спілки журналістів України. І він пише вірші. І Мирослав Степанович співпрацює з Віктором Вербичем. І зараз ви почуєте пісню на слова Віктора Вербича «Осінні душі». А заспіває її для нас директор навчально-методичного центру культури Волині Віталій Бубицький. Осенна дорога на хвилечку зуби.
Віталій Бубинський є не лише директором Навчально-методичного центру культури Волині, а він також є один з перших учнів Мирослава Степановича. Йому слово. Дорогі вчителі, я не перший учень, звичайно, десь там вже. Перший учень у нас були, але ви в мене перший вчитель, завдяки якому я, можливо, стою тут на цій сцені. Якби не ви, я не знаю, ким би я був. Можливо, водієм, можливо, інкасатором, можливо, ще кимось, але ви мені дали путівку в життя, звичайно, після батька. І тому я щиро вдячний вам від імені моєї родини, моя дружина Галина також тут в залі, вона також ваша учениця. І ми до вас поступили без музичної освіти. Сьогодні казав Зарана, що йому, до нього було важко потрапити, справді важко потрапити, тому що якось так трапляло, що до нього всі потрапляли без музичної освіти. І він щось з них ліпив, щось робив він з ним. Дякуючи тому, що він дуже терпеливий, уявіть собі, коли приходиш на урок, коли не знаю, що таке одна, дві четверті, три четверті. Це треба все починати з азі. Він терпеливо, терпеливо. І на першому курсі я дорогував однією рукою. Так трапило, ще був після аварії. Однією рукою дорогував. І сказав один з вчителів, моїх також, я вважаю вчителем, Юрій Андрійович Максименко, поки тут в залі є. І сказав, що той хлопець однією рукою показав більше, як дехто двома. То все завдяки вам, Мирослав Степанович. Але ми тут написали вам колективне звернення, так як ви в нас частий постійний гість, при навчально-методичному центрі, і ви бажаний гість, з яким ми тісно співпрацюємо, отож ми написали вам таке побажання. Славний митцю, патріоти державотворчі, гетьмане композиторства, лицарі одважні, щира й добра людина, маестро Мирослава Степановича. На крила квітня приходить свято, багатий, щедрий ювілей. Світ сміхається до вас з прекрасним світом так завзято, що всяк помітить із людини. Невтомна праця, щирість у спілкуванні, мистецький хист, талант і доброзичливість зробили вас людиною, що береже мистецьке небо, до котрої йдуть на пораду. І ми вас любимо, шануємо, славу величаємо за подвижництво, за чесність і сумлінну працю до України. Пишаємо з вами і про вас гомонимо. Ви надзвичайний талант, зоря, що світить цілому світу. За вашими плечами навчання в Львівській консерваторії, праця у першому Волинському народному хорі, музичному училищі, Луцькому педагогічному інституті, робота з багатьма луцькими колективами, активна діяльність у Національній лізі композиторів, десятки авторських книг, тисячі записаних з уст народу пісень. За це удостоєні найвищі нагороди. Але найбільше ваша нагорода талановита донька Леся, яка сьогодні компонує всім практично колективом, якого разом з дружиною виходить і ваші онуки. Щиро вітаємо вас із літами, славними, високими вам. Вам, Мирославу Степановичу, вдалося спинити мить у творчості. Мелодія ця неземна птаха впродовж цілого життя вабила вас. На могутній крилах підносила у небо, давала сил на сна. Чесно і сміло винесли через роки любов до мистецтва, навчали дружити з мелодією і словом молодших колег. Вітаючи вас, дорогі побратими, митцю, композитори, фольклористи, педагогу, хормейстер, заслужений діяч мистецтв України, з днем народження, бажаємо вам добра, щастя, долі, родинного і благополуччя, достатку. Товариші вірні, хай любов, віра, надія завжди допомагають вам. Нехай кришталева ваза вашого життя завжди буде повною джерельної води, наснаги та удачі. Хай квітнуть у ній блакитне небо волошки та білі лілії здоров'я і чистоти. Червоні троянди любові. Нехай ваша зоря горить яскраво і довго. В її променях ви будете завжди молодим, красивим і лагідним. Високі літа набуток людини, роду держави. Дорожіть ними, дбайте надалі за розвій України. Хочемо бачити вас завжди радісним, веселим, життєлюбним. Ідеальні, помені до нас піснями, будіть зночі, кличте у день прийдешній. Бажаємо вам міцного здоров'я, добра, щастя, глядацької симпатії. Довгих і многих літ вам, Мирослав Степанович. Повага і колектив центру, і я.
Слова Йосипа Струцюка. Ой, сини, я сини. Концертмейстер Леся Степанишина. Верховини життєвої галереї. Вас люблять не тільки волиянки,
не тільки ваші землячки галичанки, але дуже люблять, кохають наші омщанки. Кохають вас наші омщанки. І про це кохання хай вам розкажуть оці ж вітроянки. Мирославу Степановичу кілька років тому за співпрацю з поетами, літераторами, з товариством «Полущина», за допомогу в царині розвитку пісенної культури і збереження пісенної культури нашого рідного краю були удостоєні звання, почесного звання, почесний член товариства «Полущина». А днями, з нагоди вашого ювілею, комітет по премії Данилова Корона і Рада товариства Волинського громадсько-культурного за велику творчу працю разом з Йосипом Стручуком, письменником нашим, поетом колущанином, у справі видання збірки українських пісень «Колущини» і «Підляшка», «Ти не згасла зори ясна», ви удостоєні звання лауреата премії Данилова Корона. Я прошу прийняти цей пам'ятний диплом. Ну і тут, значить, невеличке таке доповнення до цього спонсорувало видавництво «Ювілей». Ми вам зичимо доброго здоров'я, нем'яночого творчого духу і дуже віримо, що від тих щирих повітань, які сьогодні, та не тільки сьогодні, вони вже впродовж 10 днів надходять до вас, прилітають до вас і усно, і по телефону. І сьогодні Національне радіо, програма «Культура», теж наші волинянки, холмщанки вітали вас. От Оля Богомолець виконувала свою пісню для того, щоб повітати вас сьогодні. Ми віримо, що від теплоти, від щирості ваших пісень і привітань погода де-де, а в Луцьку на Волині засяє сонечком і потепліє. Щиро дякую. Обробка народної української пісні «Час додому час» із збірника «Ти не згасла зоре ясна» народні пісні «Холмщини» та «Підляшшя». Чарівці звадяє,
Вітаємо всіх світом Христовим Воскресінням. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Хай Божа свята благодать на нашу країну спадає, у серці її міста сьогодні хай Божий спливає, хай з вами грабує в житті любов і надія і віра, бо чесно прожив на землі, без цього ніхто не зуміє. Хай світить сонце у вашій віконце і посило і проліє любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа. Її ви назавжди довірте у руки Христа. Слова Йосипа Струцюка. Два козлики виконують Богдан Корецький та інструментальний квартет Луцької дитячої музичної школи номер 1 у складі Оксани Тумакової, Катерини Чугай, Тетяни Тетяєвої та Ольги Козирської. Керівник Ольга Козирська. Thank you.
над вечірнім Дніпром. Thank you.
Thank you.
містечком. Соліст Василь Марчук. Диригує Володимир Єфіменко. І творчого новоліття. Вірші Модеста Левицького «Тополя» виконує директор навчально-методичного центру культури Волині Віталій Бобицький.
Концертмейстер Леся Степанишина. Зірою ми
Записи боржи да точите ножа, об этим же рамузом добуце парни. Скупили специю, да в холодный барак, а я скуштували тюремной манны. Пропал десь той дух мой темный, нашого ювіляра вітаю!
лауреат міжнародних і всеукраїнських музичних конкурсів і фестивалів «Тріо бандуристок Дивоструни» Інституту мистецтв Волинського державного університету імені Лесі Українки. У складі Катерини Ковальчук, Алли Омельчук та Наталії Никитюк. Учасниця першого складу «Тріо бандуристок Дивоструни» Олена Нагірна та їх незмінний керівник, доцент Інституту мистецтв Волинського державного університету імені Лесі Українки Мирослава Сточанська. Oh!
Дмитро Степановичу. Я дуже хвилююсь зараз. Я хвилююсь, дорогі наші бандуристки, за молитву до Бога. Дякую, Мирославе Степановичу, за те, що ви склали таку чудову мелодію до цієї пісні. І мені хочеться сьогодні прочитати вірш, який я присвятила Мирославу Степановичу. Коли твій погляд ловить чарівні слова, що раптом доторкаються струн серця, мелодія звучанням ніжним ожива, зоріють очі, наче два озерця. І вже тоді лягають ноти на папір, на поклавішах танцюють стрімко пальці, рояль звучить, волає, як трембіта з гір, думки кружляють у веселім вальсі. Лунає музика висока, запальна, над нашим милим неосяжним краєм. Хвилини радості, і голова хмільна, як ластівка у піднебесі має. О, наш володарю пісенних дивомрій, твоє життя – мелодія суцільна. Твори її, даруй добірні зерна сій, які зібрала Україна вільна. Дорогий Мирославе Степановичу, ваш ювілей – це не літаще, це злет майбутнє, світле, краще, це усвідомлення себе. Ви молоді, молоді і красиві. Ви юні душею, і тому ваші пісні, ваша музика звучать так заклично, так мелодійно і так, що хвилюють людські серця. Ви мусите довго бути молодим, таким же молодим, добрим, гарним, доброзичливим, чуйним і завжди усміхненим, веселим. Дай Боже вам здоров'я міцного, дай Боже нових злетів на написання прекрасних пісень, прекрасної музики. Щастя вам! Чого думати, тільки мати не грає.
завжди чарівні очі, поминути на три-чотири ночі, нови мені поїшукають. Ой, о, полі, дарунки, там стояли парубки, всі черви дерева подивлялися на парубки, а хлопчина парубок за вітрів попосано. Здоров'я на ще багато-багато років творити. Проклину співає.
так багато років ми щиро і ніжно любимо вас. За вашу чесність, скромність, розум, за творчість, людяність, тепло, яке даруєте ви людям на радість, щастя, на добро. Мирославе Степановичу, більше 20 років ми шукаємо цвіт папороті і все ніяк не можемо його знайти. І, мабуть, в цьому і секрет ваших пісень, вашої творчості, що до них йдеш, як до цвіту папороті, а знайти не можеш. Вічного вам творчого неспокою, щастя, добра, добролюбства. Та многі і благі літа. Мовчить заря. Шукаємо цвіт папороті. Великий спектр чарівних інтонацій.
Яке треба мати глибоке серце, щоб таку криницю глибину тримати в душі і помножене воно на великий ідеал великого мистецтва нашого українського, добу таку велику чарівну канву вокально хорового мистецтва. Я хочу сказати, що у нас на Волині є чотири корифеї великої творчості, науки. І думаю, Мирослав Степанович, п'ять, прошу. Агатан Гримський, Шаблівський, Кравчук, Леся Українка і Андрій Рубльов, який називає російським художником, а це український, який взяв псевдо від річки Рубелька. Це люди, які посіяли велику красу творчості. І Мирослав Степанович є, думаю, пошанованою людиною, який зайняти почесне місце серед таких великих людей. Не втомлює свою працю, він зробив таку велику відплату, що не тільки Волині добре зробити місце, хай в Україні. Хай вам щастить, Мирослав Степанович. Хай вам многі літа дають силу, наставу великої творчості. Це такий був час тоді.
Сьогодні ми весь час були незалежним композитором, так і ми зараз. Ви не слухали ні диктаторів ніяких, ні працювали самі від себе, від свого серця. І сьогодні дозвольте мені теж від незалежних письменників вітати вас з таким великим ювілеєм. Ви ж в віці людському сягнули вершини. Рідко хто в багатих літ заслужив. Це ж 80-ті, мов буйні жоржини, росли весну літо, а цвітуть після днів. Тим же хай цвітом ваш рід процвіта. Щастя, багатстві, прекрасним здоров'ям. Живіть і живіть не менше проста, в обіймах внучат і родинні любові. Дай Боже вам щастя, здоров'я. Хореографічна картина на музику Мирослава Стефанишина «Краюни» виконує народний ансамбль танцю «Радість» Луцького палацу учнівської молоді. Керівники, заслужений працівник культури України Галина Соколова та заслужений працівник освіти України Віктор Шугало.
На кінець нашого концерту вас прийшла привітати ваша рідна організація, Волинська обласна організація Національної ліги українських композиторів. Лігівці, прошу вас всіх на сцену. Ярослав Найда, Гариса Максименко, Юрій Максименко, Володимир Кучерук, Володимир Штикалюк, Мирослава Сточанська, Олена Нагірна, Микола Гнатюк і Микола Безушкевич, ну і Лариса Ігнатова. Ось і наблизився до кінця на сьогоднішній святковий вечір, присвячений чарівному маестру, нашому відомому на Волині композитору, фольклористу і публіцисту Мирославу Степановичу Стефанішину. Вже тут все сказано було, тому ми лише приєднаємося до цих всіх поздоровлень. Побажаємо ювілеру від цього здоров'я, хороших друзів, нових творчих здобутків. От і хотілося б, щоб хай в його серці цвіте любов завжди, нехай лише любов'ю і добротою наповниться його життя, і лише сонцем і любов'ю, і добротою супроводжується його далека творча путь. От і ми хотіли б, щоб він був завжди з нами і разом з вами. Ми вам дякуємо за те, що ви прийшли на цей вечір. От, шанували нашого ювіляра, це дуже добре, що ви любите пісні. Дуже гарна публіка була, ви, мабуть, всі помітили, всі ми вийшли на біс. О, до нових зустрічей, многоє літа, Мирославу Степановичу. Що він вдома тільки дуже рано або дуже пізно, цілий день він в русі, мобільний весь час. Ми не знали, що придумати, і вирішили таким чином, що з ним мати постійний зв'язок, подарувати йому мобільний телефон. Тепер він буде мати з нами весь зв'язок, а ми будемо з ним постійно. Тож даруємо на постійний зв'язок на другу руку. Шановна громада, я думаю, що на кінець настав час надати слово нашому ювілярові. Шановному нашому ювілярові, почесному волинянину, заслуженому діячу мистецтв України Мирославу Степанишину. Попробуйте пережити спокійно все те, що сьогодні ми побачили і почули. Я говорив з вами більше як 2 години. Я все сказав, що було моє на душі, розум, в серці приїде, і так далі. Всі мої переживання, всі мої радості, всі мої смутки теж бувають. Особливо я полюбляю лірику, лірічну пісню, тому що вона найглибше, найкраще відтворює людські почуття. І я вважаю, що вона повинна бути завжди у нас на висоті. Так як українська народна пісня в цілому світі.
на першому місці стоїть. Це найкраща творчість нашого народу. Ну, то в нас місця не буде. Нас 5 чоловік і машина одна. Помітники, я всіх переспросив. Ніхто не бажає. Я дуже вдячний сьогодні всім нашим шановним керівникам влади. Дуже гарне привітання, дуже щиро, тепло, приємно пропочити. Я дуже вдячний всім учасникам програми, концерту, де виступили всі дуже гарні співаки, прекрасні люди, виконавці, професіонали. Ну, дуже радісно, дійсно хочеться з такими людьми працювати і творити, і нести таку радість, такий настрій до людей. Я дуже вдячний і своїй. Та моя ліга, ліга композиторів, бо в 96-му році я її якось сотворив, ту лігу. І наша ліга на почесному такому місці, серед інших областей України. Дуже люблять нас наші вищі гості, вищі чини з Києва. Завжди дуже гарним словом відкликуються про нашу творчість, наших композиторів, імена яких ви вже теж добре знаєте і скоро почуєте також у їхніх звітних концертах, у їхніх ювілеях. Я думаю, що теж буде цікаво. Дуже вдячний нашій шановній громаді, нашим вичанам всім, які щиро, терпеливо вислухали нашу працю велику, складну працю, наше мистецтво. Бажаю вам всього найкращого, всього світлого в житті, щоб ви завжди були в доброму настрої. І, як казав Борис Сулінник, щоб ви міцно стояли на своїй землі. Дякую за увагу. Закінчився, але це дійсно не відбулося без однієї людини, заслуженого працівника культури України Євгена Гіщинського. Я вам хочу сказати, що він був не тільки режисером цього концерту, а він вже 50 років поруч з Мирославом Степанишиним, і він ще був учасником першого складу Волинського народного хору. Давайте ми його привітаємо. Шановні друзі, шановні всі любителі чудесної пісні Мирослава Степанишина, і не тільки пісні, але й чудової музики. Я вже 50 років з ним поруч. І весь час мене дивує оцей небуденний талант, талант від Бога. І дай йому, Боже, ще стільки прожити, а як виповниться стільки років, то прийде до нас всіх, ми йому продовжимо. Дати йому можливість, що написати не одну сотню таких чудесних пісень, такої прекрасної музики, хай йому завжди щастить, хай на нього нападають нові мрії, нові хороші вірші, на яких він складе ще багато і багато пісень. Дякую всім і дякую йому.